Вітаю вас, дорогі долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо нашу рубрику «Діалог з громадою». Сьогодні 24 липня. Певний час вже пройшов від нашого крайнього діалогу. Відповідно, є декілька десятків запитань, на які спробуємо сьогодні відповісти. Декілька таких оголошень або анонсів хочу зараз сказати. Перед тим, як ми будемо відповідати на запитання, я повернувся вчора буквально із Києва. Значить, ми проводили нараду, міжвідомчу нараду по створенню, функціонуванню і розвитку індустріальних парків в області в нашій обласній військовій адміністрації за участю профільного комітету, народних депутатів, керівництва області, голів територіальних громад. І обговорили функціонування в долині і в Калуші. Після того я поїхав до Києва, також мав зустріч із потенційними інвесторами, з компанією, яка має бажання бути керуючою компанією тут, в індустріальному парку. Вони подадуть ескіз, як має виглядати наш індустріальний парк, будуть брати участь в конкурсі, який буде оголошено на цю керуючу компанію. Також є потенційні інвестори, які би хотіли своїми виробництвами заходити до нас. Ми оновили концепцію індустріального парку, визначили, що це буде екоіндустріальний парк. Він увійде в мережу екоіндустріальних парків України. Я хочу, аби в нас в долині був такий взірцево-показовий парк. Відповідно, всі виробництва, які будуть туди заходити, будуть максимально зелені. Воно відповідає нашій стратегії, воно відповідає нашому європейському курсу, до якого ми приєдналися, і воно правильно буде. Друге, про що ми говорили в Києві, в нас була зустріч із керівником одного із відділів Офісу Президента, а також із енергетичною компанією, щодо реалізації проєкту в нашій громаді сотової енергетичної мережі. Це пілотний проєкт, який, я надіюся, буде реалізований вперше в Україні. І його ідея полягає в тому, щоб громада могла працювати в режимі енергоострову, принаймні, хоч якийсь час. Ми мали непросту ситуацію з зимою минулого року, але температурний режим був сприятливий, і наша енергомережа ще мала якийсь запас міцності, більший порівняно із сьогоднішнім. Відповідно, ми її пережили, хоча не без труднощів. Фахівці прогнозують, що ця зима не буде легшою. Це пов'язано із запасом міцності системи, а також, я не вірю, що бувають дві теплі зими підряд. Нам би хотілося і сподіваємось, але треба бути готовим до гірших сценаріїв. Відповідно, ми працюємо над тим, аби наша громада, принаймні об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, водоканали, наші школи, садочки, могли працювати в такому режимі, коли, не дай Бог, навколо буде темно. Значить, для цього потрібно зрозумілої потужності генерації. Це і сонце, це і вітер, це і, можливо, геотермальна, це і, можливо, генератори, які будуть працювати на газу, оскільки в нас і магістральні газопроводи є, і так далі. Значить, розробляється така концепція, ми хочемо реалізувати такий проєкт. Цьому було посвячено також день роботи в Києві. Певні напрацювання є, і, я думаю, невдовзі ця концепція вже буде представлена. Порозуміння з Офісом Президента також є. Фахівці, які там працюють в галузі енергетики, зацікавлені і загарантували, що підтримка Офісу Президента в цьому плані буде. Не тільки ми дивимося в цьому напрямку, інші громади також хочуть, але хтось має починати. Починати будемо ми. Добре, це коротенько, що я хотів сказати. Далі їдемо по наших запитаннях. Віталік, прокоментуйте ситуацію із асфальтом по вулиці Івасюка. Постелили, через тиждень він просто почав відвалюватись. Там не через тиждень, а буквально через день деякий участок, попри бордюр,
напевно, туди попала вода, були величезні зливи, ви бачили, там буквально десятки сантиметрів по вулиці текло, це все зверху і донизу, аномальна була злива. І, відповідно, якась частина води попала під асфальт, під гарячий, воно покипіло, і декілька квадратних метрів були пошкоджені. Підрядник за свій рахунок це все демонтував, зняв і по новій застелив. Відповідно, ви можете подивитися, що все поправлено і проблем ніяких немає. Інна Олегівна Борсюк. Прохання до вас дати конкретну вичерпну відповідь, чому ви не можете продовжити вуличне освітлення до нуля. Це якийсь принцип. Давайте попробуємо в 50-й раз або в 60-й раз наголосити, що вуличне освітлення вмикає і вимикає КП Комунгосп. Відповідно, вони регулюють це питання і по місту, і по селах. Міський голова може дати вказівку, робіть так або робіть інакше, і це безумовно буде виконано. Але якоїсь нагальної потреби, за словами фахівців, комунгоспу, профільного заступника, взагалі немає. Тому, виходячи із тих рекомендацій, які мені дає профільний заступник, керівник комунального підприємства, приймається рішення. Тому я не знаю, як ще відповідати на це запитання. Оксана Дріст. Я представилась не своїм ім'ям, вибачте. Не хочу казати своє ім'я, бо боюсь людини, яку зараз озвучу Надію Дичко. Я хочу сказати людям, схаменіться. Вона не варта того, щоб ви постійно про неї питали у мера, ви самі її піарите. Що не ясно, ну, не будемо цих коментувати. Значить, питання там особисті, вони залишаються поза цим діалогом. Анастасія, гарна рубрика. Це діалог з громадою. Мені подобається, як ви висвітлюєте роботу. Скажіть правду, вам готують відповіді на запитання наперед, просто цікаво. Ніхто не питає, не готує запитання наперед. І я їх насправді і не читаю наперед. Мені не цікаво буде їх читати. Тому все, що я говорю зараз, я читаю вперше. І можливо, ну не на всі запитання є відповідь. Це нормально і це природне. Не можна все знати і всьому орієнтуватись відразу. На якісь питання ми маємо відповідь, я можу розказати про наші плани або про наші здобутки, що ми зробили, дати відповідні доручення службам, і тоді воно буде через якийсь проміжок часу виконано. Олійник. Вам не соромно, скільки хлопців молодих загинуло з Долинської громади, а ви ходите, посміхаєтесь, ніякого співчуття. Робіть щось для пришвидшення перемоги, хоч щось ви, як мер, маєте кричати всюди про допомогу армії, а не про налагодження співпраці за кордоном виключно в своїх цілях. Ну, у вас, напевно, викривлене уявлення про якісь там цілі. Перше. Міський голова зустрічає кожного героя від першої до тепер. Це не дуже просто, я, звичайно, там не жаліюся, але кожного зустріти, кожного привезти додому, кожного поховати. Це все не проходить просто так, це все пропускається через душу, через серце. І те, що людина посміхається, не обов'язково означає, що в неї ну, все там дуже так гарно і приємно всередині. Але життя продовжується, і ми маємо жити, маємо для кого, маємо наших рідних, наших близьких, нашу громаду. І відповідно свою роботу має робити кожен. Щодо допомоги армії, ми обов'язково зробимо ще окреме відео. Ми розкажемо, скільки ми допомогли, але ви також, напевно, можете бачити в наших дописах, на нашому сайті, на офіційній сторінці міської ради чи міського голови, скільки ми допомагали і скільки відправок зроблено від нашого пункту допомоги. Щодо партнерських поїздок закордонних, власне, завдяки їм нам вдалося залучити допомоги на, ну, не побоюсь сказати, ну, там, вона вимірюється в мільйонах гривень. І ця вся допомога була спрямована як на потреби армії, як для наших хлопців, так і для міст, регіонів, які постраждали, так і для людей, які вимушені були приїхати до нас, тікаючи від війни.
в доповнення. Що стосується ще допомоги армії, ми прийняли свою ж програму міської ради і виділяємо кошти окремо з місцевого бюджету на підтримку. Наприклад, є програма Національної гвардії на декілька мільйонів гривень, і вже частина профінансована. Ми всі працівники міської ради наших структурних підрозділів віддавали свої одноденні заробітки неодноразово, і ми купили дві машини для наших захисників. І цього місяця ще будемо писати і здавати, тому що вже машини є пошкоджені, які треба відремонтувати і далі. Ну, перше відремонтувати, друге купити ще, тому що машини – це розхідний матеріал. На сайті Прозоро ви можете побачити закупівлі, які ми проводимо. Купляємо квадрокоптери для наших захисників. Вже частину купили і зараз ще 4 купляємо. Тому просто так ляпнути або написати, що, от, що би ви зробили або зробіть щось. Ви найперше поцікавтесь, що ми робимо, дійсно промоніторте ці інформаційні ресурси, а потім отаке щось виписуєте. Максим, добрий день. Згорів світильник дворі Грушевського 28-30 біля 28-го під'їзду будинку, другий під'їзд. Комунгосп зверне увагу. Андрій, чи підтримуєте ви ідею зробити на горі знесіння щось на зразок львівського високого замку чи франківських вовчинецьких прок? Тобто благоустрою глядового майданчика, грейдер є, щоб доробити дорогу, покосити гірку, почистити кучі, щоб був крохозір. Це дасть долині ще одну туристичну атракцію. Безумовно, як тільки буде час, ресурси, натхнення і покращиться ситуація в країні, то обов'язково доберуться руки до того об'єкту. Юрій, доброго дня. Коли встановлять велосипед, який стояв, де Небесна Сотня, місце є багато, можна на новій алеї встановити велосипед. Можна і на новій алеї, подумаємо над ідеєю, вона цікава, дякую. Арсен, доброго дня. Чи плануєте ви покласти альтанку для велосипедистів на новій алеї, така як на озері або десь інше місце? Якийсь проєкт ми намалювали, правда, це проєкт благоустрою, як має виглядати, власне, пішохідна зона, там, озеленення і так далі. Щодо об'єктів, деталей ще немає, але переконаний, мають бути якісь об'єкти. Можливо, велосипед, як попередній дописувач, можливо, щось інше. Побачимо. Петро, доброго дня. Позаду кінотеатру є парковка. Можливо, можна виділити таксистам під стоянку, щоб не стояли край дороги Незалежності. Можливо, і можна. Пропрацюємо. Дякую. Людмила, доброго дня. Та бджола, яка біля кошика заросла в кущах, можливо, можна переставити на видне місце. Та нічого вона не заросла. Кущі там порізані вже, пообрізали, сформували, травичка покошена і бджола гарно виглядає. Дмитро, доброго дня, пане Дирів. Виділіть парковку під таксі позаду кінотеатру. Відповідав на запитання. Вероніка, ваша відповідь на рахунок дороги до Діброва щоразу змінюється. Так, у нас маленьке село, але цією дорогою їдуть мешканці Сулукова і Якова. Ми ж не просимо асфальту, нам потрібно вирівняти потужним грейдером. Я вже дав за доручення керівнику комунгоспу, щоб той округ, Солоківський-Сарацинський округ, присвятили ремонту доріг. Значить, буде і грейдер, буде і щебінь, і емульсія. Це Солоків, Якубів і Діброва. Три наші села. Зараз завершують роботи по комунальних дорогах в Малій Турі і в Грабові. Ой, перепрошую, не в Грабові, в Надіїві. І відразу їдуть на той округ. Тому там буде зараз робитися дорога. Ну, ми не робимо різницю, малі, великі села. Звичайно, нам треба якось розставляти пріоритети. І один із пріоритетів, зрозуміло, кількість населення, кількість людей, які користуються цією дорогою. Але ми не залишимо жодне село поза увагою. Не можна зробити все відразу. Але таке доручення є керівнику комунгоспу, відразу після Надіїва техніка поїде в Солків, Якубів і Дібров. Марія, доброго вечора. Зверніть увагу на стан доріг, а саме в'їзди
виїзди. Це просто жах з коляскою перейти дорогу від нашого краю до підвалу. Це яке випробування. Я вже не говорю про виїзди з вулиці Облізки. Робили дорогу, та й не доробили. Той пішохідний перехід біля 4-ї школи, який багато дітей, які вчаться в школі, живуть по вулиці Облізки. Невже не можна перенести той пішохід, щоб все було коректно, згідно дорожніх правил? Дякую. Надіюсь отримати зворотню відповідь. Щодо ремонту дороги. Це служба автомобільних доріг наняла підрядника ПБС, і ПБС робило цю дорогу. Те, що не доробило підрядник, міський голова не може відповідати. Є замовник, служба автомобільних доріг. Наскільки мені відомо, вони не заплатили ПБС. Чи не всю суму заплатили. Відповідно, в нас не завершено, не поставлені бордюри до кінця. Ми з своєї ініціативи сказали, що готові зробити зараз острівці безпеки. Нормальні пішохідні переходи. Біля 4-ї школи, перед проспектом Незалежності, відразу за поворотом вулиці Чорновола і там біля фабрики. Мають бути 4 острівці безпеки. Вже порахована ціна, ми вже маємо бруківку. Треба купити знаки і отримати дозвіл від служби автомобільних доріг. Це так якби не дуже правильно, щоб ми це робили. В принципі, це дорога в них на балансі і вони мають це зробити. Але ми беремо на себе, ми це зробимо, принаймні погодження будемо мати. Щодо асфальтування з'їздів, також. Не на свій об'єкт ми не можемо виділити кошти, тому що це порушення бюджетного законодавства. На жаль. Питання до служби автомобільних доріг області. Задавайте це безпосередньо голові обласної адміністрації та і їх також запитувати, коли буде зроблена дорога, коли буде закінчена. Ми запитуємо кожного разу міська рада, і громадяни мають це робити. Бо чим більший тиск буде здійснюватись з різних сторін, тим швидше, надіюся, дороблять. Хоча сподіватися, що будуть якісь додаткові кошти виділені, сюди в умовах воєнного стану не приходиться. Степан, доброго дня. Коли поставити пам'ятник велосипеду, він є готовий? Відповіли на запитання, що буде він встановлений. Я не можу сказати, коли. Чи це буде там, через тиждень чи через місяць. Я для себе з'ясую в управлінні благоустрою, а тоді зможу коректно відповісти по термінах. По фактажу так, обов'язково він буде, але по термінах мені зараз важко сказати. Валентина, доброго дня, пане Дирів. Якщо ви відкриті до громади, то чого не хочете, щоб можна було фото прикріпити в діалог з громадою? Дивіться, неправильно, що не хочу. Минулого разу задавали питання, чи можна прикріпляти фото. Я відповідав, що ми з'ясуємо, чи є така технічна можливість. Є така технічна можливість, наші фахівці її пропрацювали, тому можете зараз до своїх запитань, які даєте, підкріпляти фотоматеріали, і це буде краще. Тому не робіть якихось там висновків, просто так. Уважно слухайте і те, що я декларую, та, про свою відкритість і так далі, воно насправді так і є. Я не думаю, що багато міських голів в області ведуть такий діалог і відповідають на запитання. Тому прикріпляйте, будь ласка, свої фотографії і ті зауваження, які є, будемо реагувати. Анна, які види робіт треба зробити для того, аби ввести каналізацію в Старій долині? Наскільки це компетенція водоканалу? Назвіть хоча б приблизно рік, коли буде виконано. Чи це компетенція водоканалу? Безумовно, разом з управлінням благоустрою. Колись робилася та система, вона щось не дороблена до кінця. Там було тільки багато піару і багато всього решту, але, на жаль, воно не запущено. Я отримав цю систему в рік ковіду і далі півтора року війни. Ми з фахівцями ходили туди і дивились. Введення очисних – це не така проста річ, тому що туди запускаються відповідні бактерії, і це живі організми, їх не можна змусити робити це або робити інше. Бактерії мають звикнути до тої концентрації стоків. Першим кроком було приєднання споживачів до цієї мережі, для того, аби вже хоч ми розуміли концентрацію тих стоків. Також планується продовжити звідти із лікарні забрати, бо лікарні
ну, очисні лікарні не витримують критики. По термінах я не можу вам сказати. Війна внесла свої корективи. Перед війною ми планували, що це буде рік, там, два, чи навіть в місяцях вимірювалось, але війна внесла свої корективи, і зараз важко сказати, коли це буде. Я би хотів, і, напевно, більшість з нас хотіли б, це було найближчим часом. Микола, добрий день. Чого по всіх містах світло на вулицях працює до 12-ї ночі або до ранку, а у нас до 11-ї вечора? Відповідав на це питання. Іван, зробіть дорогу до Мусовиків на Грушевського 26, там де котельня. Попробуйте під час дощів віднести туди сміття. Є в плані зробити благоустрій цієї території, обов'язково зробимо і туди. Денис, добрий день. Вулиця Степана Бандери, 3, за весь світильник, куля може комусь впасти на голову. Зараз звернемо увагу, комунгоспу поправлять. Едуард, доброго дня, пане Дирів. Я би хотів орендувати частину приміщення кінотеатру під комп'ютерний зал на 20 комп'ютерів і пару виставок поставити Sony PlayStation 4, Sony PlayStation 5. Готовий буду половину кінотеатру утеплити, підійде заодно вхід, або там колись була Європа, ту частину приміщення кінотеатру. Ну, це не питання діалогу з громадою. Ви пишете заяву відповідно з своїми побажаннями, там підходите сюди в громадську приймальню, даєте відповідну заяву з обґрунтуванням, вона попаде в управління ЖКГ, там є відділ комунального майна. Якщо є такі вільні площі, які будуть вказані в заяві, тоді вони готують проєкт рішення на виконком. І виконавчий комітет голосує, та, підтримати або не підтримати. От така процедура. На діалозі таке питання не вирішується. Сашко, доброго дня, пане Дирів. Коли на озері зроблять паркан на другому пірсі і лавочки, на це коштів не потрібно багато. Чи так руки не дійдуть зробити паркан на пірсі з лавочками? Колись дійдуть. Ну, вам здається, що там багато чи не багато водний об'єкт чи гідроспоруди, вони не просто так, ну, захотів собі і поставив такий парканчик або лавочки, або ще щось. Має бути на все відповідний проєкт, бо це безпека людей. Галина, доброго дня. Коло Медової алеї на газоні було б непогано встановити альтанки хоча б 3 з столиком. Ну, дуже цікаво. Та, якби, в принципі, там є заклади, де є багато столиків, де можна посидіти. Проблем я тут не бачу. Є лавочки, де можна посидіти. Робити, ну, не знаю, якісь столики, що комунальні. Та хто буде прибирати? Я бачу, як люди за собою слідкують. Ну, на жаль, культури нам трошечки бракує. Треба би попрацювати над цим. Якщо ще там поставити якісь комунальні столики, ну, може бути взагалі жах. Є відповідні заклади, там столиків точно достатньо. Принаймні, коли я йду, бачу, що вільних є багато. Світлана, доброго дня. Внизу біля інтернатської гірки джунглі немає порядку на цій ділянці. Трави, дерева потрібно почистити, що внизу, що вище біля стендів загиблим героям. Дамо доручення комунгоспу. Звичайно, ну, ми доручень комунгоспу завжди даємо багато і всяких різних, але розуміємо, що швидко вони виконані не можуть бути. Банально не вистачає робочих рук. 16 працівників комунгоспу служать в Збройних силах України, захищають нашу державу. Ну, це той ресурс, який міг би був використаний на благоустрій міста, на ті речі, про які ви пишете, але зараз, ну, є, скажімо так, важливіші питання, і також, будь ласка, зважайте на них. Тарас, доброго дня. Міський голова, було б непогано в місті роботи толоки з мешканцями на проблемних ділянках, кошення, вирубка дерев, але організацію має займатися міська рада, щоб люди знали, коли толока, який час можна хоча б раз в тиждень роботи толоки з мешканцями. Треба започаткувати основне.
Чудова ідея, пане Тарас, і дійсно правильна, і завжди в традиції українського народу було проведення толоки і вирішення питань спільно разом. Переконаний, що не треба тут міської ради, аби робити якийсь конкретний день. Жителі будинку, які хочуть коло себе зробити благоустрій, покосити траву чи кущі, спокійно можуть це зробити, організувавшись. Чи жителі декількох будинків зробити порядок в себе дворі. Чи жителі мікрорайону там якісь роботи зробити. Нам не обов'язково робити це під, так як було в радянський час, під вказівкою партії, там сінотолокою і так далі. Це ініціатива мешканців, і дай Бог, аби люди дійсно самоорганізовувалися і для себе облаштовували простір. Що треба буде від нас, там, в плані техніки, наприклад, трактор дати, щоб вивіз, або ще якісь речі, ми готові допомогти, безумовно. Але от прямо організовувати таке, це, ну, не... думаю, що відповів. Тарас, добрий день, шановний голова. Потрібно в місті створити бригаду по благоустрою з мешканців долини для покосу різких дерев на проблемні ділянки міста. Ну, ніби воно перегукується з попереднім питанням. Створити бригаду, ну, це що, написати розпорядження про створення бригади? Давайте приходьте, будь ласка, якщо ви є ініціатор, хочете долучитись до такого, будь ласка. Ми вам дамо можливість, і взагалі законодавство дає можливість робити органи самоорганізації населення, щоб вирішувати питання, які стосуються там того будинку чи того округу. Можете звернутися до свого управителя, та можете звернутися до ОСББ, та, якщо є в нас об'єднання співвласників. І разом такими малими локаціями це набагато швидше і ефективніше вирішувати. Не потрібно вказівки там керуючого органу партії. Роман Ткач, доброго дня, Іван Ярославович. Скажіть, будь ласка, в старій частині западає будівля після капітального ремонту в військовій частині. Кому належить дана будівля, громаді? Якщо громаді, то чому занепадає? Немає, вроді би, комунальних об'єктів в військовій частині. Якщо я не помиляюся, там... є право власності, викупили ще, як продавала, держава продавала той майновий комплекс. Треба уточнити, але в власності громади немає. Ну і незрозуміло з допису, про яку саме будівлю ведеться. Йде мова. Олекса, дякую за реагування. Ліхтарі, про які я писав, вже поремонтовано і траву покосили. Ну, чудово. Турбує Магола ЛВ. Що зробив голова ТГ для вияснення питання про поховання в історичній частині долини? Ми вже про це говорили не тільки тут на діалозі, а й пані Любов приходила на сесію. Вона виступала перед депутатами і всі вичерпні та якби відповіді вона почула там на сесії. Я пам'ятаю, як це відбувалося, вроді би всі для себе з'ясували всі моменти. Щодо там поховань. Дуже багато зараз є інформації в публічному просторі, в засобах масової інформації. І яка цікава річ виявилася, що за тих радянських часів, по паперах, навіть коли нібито є поховання, і говорять там про 50, про 100 людей чи про скільки. Я не говорю про конкретне місце, а про інше в Україні. То під час вже дослідження, розкопок, виявляється, що і близько такого немає. Просто пропаганда радянська так працювала, що це не були ніякі поховання Другої світової війни. І взагалі в багатьох місцях навіть поховань немає. Тому так само, як зараз рашистська пропаганда, просто обдурює людей і робить те, що вигідно їм. В інформаційному просторі так робили і радянські функціонери. Тому, хто дуже вболіває за радянські часи, за їхні ті речі, ну, то, будь ласка, може туди йти. А хто будує Україну, ну, то ставайте поряд і будемо робити. Павло,
Доброго дня, міський голова. КП «Комунгост» недобре займається покосом трави, то обов'язково, щоб 6 чоловік було на одній ділянці, можна розділити по 2 чоловіки. Дякую за рекомендації. Можете підійти в «Комунгост», там є керівник Володимир Тарасович Бойків. Ви йому обов'язково це скажіть, я думаю, що він прислухається. Це не, ну, не питання до голови. Лідія, чому немає автовокзалу? Ми в селі не... Також ми багато разів піднімали цю тему. Стосовно перевезень міжміських, там, обласних і так далі. Значить, це питання обласної адміністрації. Ми в межах громади організовуємо, значить, по місту і по селах перевезення. Навіть не ми організовуємо, ми забезпечуємо це, проводимо відповідні конкурси, а приватні перевізники це роблять. Ідея комунального транспорту, вона жива, вона є і вона правильна. Я вважаю, що колись було. Що стосується автостанції, це приватний бізнес. Ніяке місто не має комунальної такої установи. Ми готові максимально сприяти. Проводили переговори з «Укрзалізницею», щоб виділили там приміщення. Ну, ніхто із тих, хто займається перевезеннями, не йде на ті умови «Укрзалізниці», тому що там ціни космічні. Ми вже виділили земельну ділянку і є та, якби, бачення, щоб побудували приватні інвестори якийсь об'єкт, в тому числі з автостанцією. Можливо, воно буде реалізовано. Але її немає вже, ну, багато та, якби, років. І, в принципі, проблем тут не, ну, великих немає. Тільки інформаційно хтось пробує робити, що це, так якби, чи міський голова має це зробити, чи міська рада. Ні попередній міський голова цього не робив, та, ні теперішній, тому що це не функції органу місцевого самоврядування. Ми максимально посприяємо. Але зробити це, ну, мають люди, які тим займаються. Денис, добрий вечір. Поміняйте лампочки в світильниках біля комунального центру вулиці Чорновола, 10. Там всього 4 кулі. Доручення комунгоспу буде дано. Йосип, мер, де довгоочікуване вуличне освітлення до 24-ї години. Чому по деяких селах світить 24.01? Задайте ці питання комунгоспу. Володимир Тарасович точно вам відповість. Не Олена, Архамія незадоволений тим, як витрачають гроші очільники міст. Каже, що якщо перекладання МКІ чи схожі зайві витрати будуть продовжувати, то доведеться обмежити використання бюджетних коштів. От і подумайте. Чи пан Давид Архамія, чи будь-хто інший може висловлювати свої, так якби, задоволення чи незадоволення. У нас є демократія і гласність. Народні депутати відповідними законодавчими ініціативами, уряд своїми постановами регулює порядок використання бюджетних коштів і на які цілі можуть використовуватися. Є відповідна постанова уряду під номером 590, яка ці питання регулює. І визначає, що в умовах війни можна спрямувати кошти на те, на те, на те і на те. Є відповідні черги. Перша черга, зрозуміло, це видатки на оборону, це боєприпаси, це зарплата військовим, це заправка техніки, ремонт і так далі. Наступні черги – це, ну, заробітні плати, бюджетні організації і тому подібне, енергоносії і потім всі інші. І все регулюється чітко постановою. Якщо є зауваження, чи в пана Давида Рахамія, чи в будь-когось іншого, представників уряду, це регулюється їхніми рішеннями. Як приймуть, так ми і будемо поступати. Міські голови і взагалі всі держслужбовці і громадяни мають бути законослухняними громадянами і поступати виключно так, як передбачає нормативно-правові акти, закони і підзаконні акти. І ми діємо в тому ж правовому полі. Ось така моя відповідь. Орися, як ваші депутати ходять на сесію в шортах, майках? Є якась етика у вас? Ну, питання, як виглядає депутат на сесії, це питання до депутата. Вони в нас не працюють.
вони здійснюють свою діяльність на громадських засадах. І це питання самих депутатів, а не питання міського голови. Міський голова має забезпечити по регламенту скликання сесії, її проведення, дотримання там відповідного порядку, ведення, прийняття рішення і тому подібне. А зовнішній вигляд, це кожна особа для себе визначає, як вона має виглядати, як їй зручно, як їй комфортно і як це виглядає в очах інших. Ігор, ваша поведінка на сесії ганебна. Може, з вашого це виглядає дуже круто, але ви там і жарти. Не жартуйте краще, бо ви виглядаєте як... це оцінка. Та якби ваша, пане Ігорі, ви маєте право на неї. Дмитро, кажете не платити Новій Долині за утримання будинку. Якщо не платити, то вони навіть уваги не будуть на вас звертати. Вони щось роблять, але не за ті кошти і не тої якості. Як платити не будемо, то взагалі нічого не отримаємо. Я би хотів, аби мене зрозуміли правильно. Якщо вам не надаються послуги належної якості, як передбачено договором, ви маєте право вимагати їх виконання. Якщо не виконують, ви можете не платити. Це не означає, що просто ви можете не платити. Якщо вам не подобається ця компанія «Нова Долина», найміть іншу або створіть ОСББ. Тобто шляхів є дуже багато. Не треба прив'язуватись до когось одного, хто не надає там якісні послуги. Катерина, доброго дня, Іван Ярославович. Депутат Маївський виділив кошти на бруківку, на благоустрій округів, нічого не робить за ці гроші, взяла робота, не робиться. Дивіться, гроші ніхто не міг брати. І депутат Маївський, ні хтось інший. Значить, депутат пише заяву, щоби спрямувати частину коштів, яка передбачена програмою соцекономрозвитку. Після того депутати голосують цю заяву. Коли вона знаходить підтримку, переважно так і є, відповідно, потім здійснюється процедура. Значить, будь-які там матеріали треба закупити. Якщо їх багато, це проведення тендерів на матеріали, на роботи і так далі. Це не так собі виявляєте, що от депутату хтось дав гроші, він пішов, купив і вже має на другий день все ставитися. Так не буває. Це бюджетні кошти, їх нема ні в кишені, в голови, чи в депутата, ні в сейфі. Всі кошти знаходяться на єдиному державному казначейському рахунку. І відповідно будь-які проплати, які надсилаються туди, вони, так як я сказав раніше, відповідаючи на попереднє, одне з попередніх запитань, там є певні черги в умовах воєнного стану, які проплати казначейство пропускає. Перше – це видатки на оборону, далі захищені статті, зарплати, енергоносії, і потім вже в третій черзі якісь такі видатки на благоустрій. Тому це може затягуватись, і в тих умовах війни треба розуміти, що такі питання є. Алла, доброго дня, пане Дирів. Ви плануєте докінчити алею нову, коли буде дуже гарно? Ще небагато лишилось до музею. І все поскорше доробляйте. Дякую. Нам би хотілося доробити швидко, але, на жаль, так швидко не буде. Ми розуміємо, є і об'єктивні причини. Цього року точно ми не зможемо зробити все. Але це не привід до того, щоб не робити. Дякую за відгук. Будемо продовжувати. Наскільки буде там часу, ресурсів. Лілія, вітаю. Вже почали по новій вишиванці біля кінотеатру їздити машини, закрийте всі під'їзди до неї квітниками, щоб не їздили. Вже зробили. На жаль, людям, наші люди мало зважають на чийсь труд, на чиюсь там працю і зважають на якісь інші речі. Я закликаю всіх максимально бережно ставитись, бережливо до майна громади, до того, що зроблено, щоб воно прослужило не тільки нам, а й нашим дітям і онукам. Оксана, доброго дня. Ви говорите, що дуже раді спілкуванню з громадою на сесії. Ви неохоче спілкуєтесь з громадою, де вам вигідно. Нічого скоро за вас завершиться, громада. Я розумію, що люди мають свої
ну, та якби своє бачення, і кожен має право на свою оцінку. Пані Оксана буває на кожній сесії, і кожного разу ми надаємо їй слово, проблем з цим немає. Але оцінка, кожен дає свою оцінку, і я думаю, що і виборці також оцінку міському голові дадуть, в тому числі. Ігор. Доброго дня, шановний Іван Ярославович. Ви дуже добре зробили, що почали робити алею, і не потрібно зупинятися на десанту, потрібно доробити до кінця, і не звертайте увагу, що говорять, то зависті нашим людям не вгодиш, робиться погано, не робиться теж погано. Дякую за відгук. Ну, безумовно, з одного боку, ми маємо реагувати на зауваження людей і на певну критику, тому що вона допомагає бути кращим в деяких питаннях, можливо, і в багатьох. Але, безумовно, є речі, де не треба кудись оглядатися, а треба робити, тому що вони правильні. Не завжди, може, популярні, але правильні. Ірина, доброго дня. В Україні війна вже 9 років, з 14-го року життя має продовжуватись, громада має розбудовуватись і оновлюватись. В 16-му році алею і фонтани зробили, ніхто не казав, що війна. Коли робили фонтани, люди почніть трохи мінятись. Дякую, пані Ірина, за відгук. Дійсно, життя продовжується. Безумовно, зараз пріоритетом є перемога і мир, і допомога армії – одна із тих речей, які в нас є і мають бути постійно. Але і життя не зупиняється, ми попри те маємо інші речі робити. Так? Косити траву, вивозити сміття, робити благоустрій і так далі. Іван, доброго дня. Велосипед старий, поверніть, який стояв на кільці. Ну, вже про велосипед четверте запитання. Петро, велосипедист. Доброго дня, пане Дирю. Встановіть альтанку для велосипедистів в районі кінотеатру. Також відповідали на запитання. Зараз ми її точно не встановимо, але я бачу, що по алеї, яка ще не завершена, але вже якась частина є, активно там і велосипедисти їздять, і діточки наші там на роликах, на скейтах катаються. Тому, напевно, буде там якась частина. Можливо, якась площа під скейт-парк туди, до колишнього готелю. Ну, побачимо. Ідея так якби є. А, щодо готелю. Тут окремо треба сказати, не розкриваючи всі деталі, тому що ще не все так якби готово, але є приємна новина. Оцей об'єкт, готель, колишній готель «Карпати» разом із рестораном, той весь комплекс, придбав інвестор. Інвестор погасив там якісь всякі податкові і інші зобов'язання, які були. І є порозуміння, що зараз робиться документація. І можливо, якщо не до кінця цього року, то в наступному розпочнеться реконструкція роботи, і той об'єкт, і жахіття, яке вже стояло там 20 років, перетвориться на гарний сучасний об'єкт. Таке порозуміння є з власником компанії, з інвестором вже реальним. Я зустрічався минулого тижня в кінці, ми це проговорили, але наперед деталі відкривати не буду. Ми зробимо або спільну прес-конференцію, або захід, який буде тут у долині, і ви про все дізнаєтесь. На цьому ми сьогодні завершуємо. Дякую вам за вашу активність. До нових зустрічей!